Слава Україні! Героям слава! Голова Хмельницької обласної ради Віолета Лабазюк у складі української делегації взяла участь у українському тижні, що проходить у Вашингтоні. Відвідала низку важливих подій, зокрема зустрічі із сенаторами та іншими впливовими політиками. Також важливою подією став Українсько-американський інвестиційний форум, який об'єднав близько 300 учасників. Це міжнародні інвестори, урядовці, власники бізнесу з України та США. Знаковою подією стало проведення національного молитовного сніданку. Молитовний сніданок щорічно об'єднує у спільній молитві найвище керівництво держави, президента, конгресменів, впливових політиків. Ми цінуємо та молимося за втрачені життя, родини, покинуті на призволяще, за тих, хто живе в жахливих обставинах, за невинних чоловіків, жінок і дітей, взятих у заручники, за тих, хто опинився під бомбардуванням або втратив оселі і не знає, звідки прийде наступний обід і чи він буде взагалі, або коли зможе повернутися додому. Традиційно у серці американської столиці 18-й український молитовний сніданок зібрав політиків, управлінців, громадських та політичних діячів, волонтерів, освітян, медиків, військових, представників української діаспори. Завершальним етапом українського тижня у Вашингтоні став гала-вечір «Разом до перемоги». Ветерани, діти загиблих воїнів та американська спільнота зібрались разом, аби вкотре нагадати, щодня ворог калічить та вбиває мирне населення. Ісусе Христе, зціли поранених і покалічених на цій страшній війні. Уздорови кожного і зігрій своєю любов'ю. Благослови лікарів і всіх медичних працівників України. Нехай твій захист і охорона – перебувають над ними. Дай їм сили і мудрості в лікуванні хворих людей. Усі спільно молились за мир та перемогу. Ця любов до України, вона зараз дуже важлива. Ми переможемо, але з американською допомогою набагато швидше. Просити, щоб давали нам допомогу американці, щоб не втомлювалися допомагати, бо ця допомога Україні дуже потрібна. Український тиждень у Вашингтоні – безперечно найважливіша подія, адже Україна заручилась підтримкою впливових політиків та волонтерів. Український тиждень має на меті дві стратегічних цілі. Перше – це адвокація України, просування українського інтересу зараз у цій страшній війні. І ми вчора от мали зустріч голів церков, українських церков з спікером Майком Джонсоном. І ми говорили, як віруючі люди, як християни, про те зло, яке несуть росіяни в не тільки в Україну, а сіється це зло зараз по всьому світу. За підсумками поїздки, Віолета Лабазюк у складі української делегації провела багато зустрічей з конгресменами та сенаторами. Голова обласної ради разом із закордонними партнерами України налагодила співпрацю із залученням фінансового ресурсу та військової підтримки. Під час підсумкового зібрання наголосила, зокрема, на важливості української присутності в США. Ми повинні постійно нагадувати про війну в Україні, про те, що гине цивільне населення, діти, військові, про те, що допомога нам потрібна навчора, зазначила Віолета Лабазюк.